Рада безпеки ООН одноголосно ухвалила резолюцію, покликану перекрити канали фінансування близькосхідним угрупуванням «Ісламська держава». Документ, зокрема, передбачає можливість застосування економічних санкцій проти тих, хто купує у терористів нафту. Резолюція закликає держави світу не допускати отримання терористами прямої чи опосередкованої вигоди від захоплення заручників. Мовляв, це лише заохочує нові інциденти. Рада безпеки також вимагає від усіх держав світу протидіяти торгівлі предметами історичної та культурної цінності, вивезеними останніми роками з Іраку та Сирії.